Так, що ж, продовжуємо далі спілкуватися з нашими гостями. І у нас вже й на зв'язку Аліна Понипаляк, це півкоординаторка громадської ініціативи «Вимкни російське». Отже, пані Аліно, ви нас чуєте? Слава Україні! Героям слава! Вітаємо вас! Скажіть про цю акцію, так, про цю ініціативу. Я так розумію, що її суть в тому, щоб російську взагалі ніде не було, ніде не звучало, ні в рекламі, ні в маршрутці, ну, ні в торгових центрах, ніде, так? Громадська ініціатива «Вимкни російське» виникла на початку російсько-української війни, ще в 2014 році. І на початку це була як волонтерська організація, яка об'єднує волонтерів по всій території України. І головна мета, я думаю, назва самої ініціативи, вона є дуже промовиста, вимикати російське в побуті, в своєму житті, адже ми бачимо, що русський мір, він не спить, він приходить туди, де слухається російська музика, де є російська культура, і де найголовніше розмовляють російською мовою. І як бачимо, ця війна, вже повномасштабна війна, вона показала справжнє обличчя Росії не тільки для України, але й для всього світу. Ми бачимо, що по всьому світу намагаються вимикати російське наші союзники, це і Англія, і Франція, весь світ, і Європа вся, і Америка. І розуміють, що насправді найбільшою загрозою для демократії є Росія. І Україна, яка показала протягом вже довгих років те, що ми прагнемо жити в європейській країні, те, що ми прагнемо відстоювати європейські цінності і зараз життям платимо за це, якраз говорить про те, що російське треба знищувати не тільки фізично, не тільки морально, ментально, але я навіть знаю такі приклади, що в європейських університетах зараз йдуть дискусії про те, щоб виключити вивчення російської літератури. Здавалось би, так, скільки століть пройшло, там, того ж Достоєвського, Толстого, бо вони є такими маркерами російського його свідомості. Наша ініціатива, яка включає в себе безліч векторів, серед них це освітній вектор, історичний окремо вектор, також волонтерство. Наразі також волонтери «Вимкни російське» в день і вночі працюють над тим, аби якомога швидше перемогу України здобути, і аби кожен українець зміг відчути цю перемогу, так само, як, я думаю, зараз всі працюємо, все для фронту, все для перемоги. І якраз наша ініціатива, яка має більше 300 волонтерів по всій території України, якраз цим займається. Невелика цифра, розумію, але разом з тим кожен на своєму фронті, на своїй ділянці намагається вимикати російське. Хтось в лавах ЗСУ, хтось, займаючись тим, що працює в офісі і робить якусь таку важливу роботу для того, щоб російське можна було знищувати на всіх фронтах. Ну, скажіть, як це зробити, можливо, документально, так? Це має бути, мабуть, якийсь, не знаю, закон, так? Про обмеження оцього російського. Тому що, ну, все одно потрібні якісь важелі і, мабуть, відповідальність для тих, хто не буде дотримуватись таких речей. І, ну, наприклад, якщо це торговий центр, там буде лунати якась російська музика. Ну, закон такий є вже. Є такий закон, в тому-то й справа. І, але от розкажіть, як на вашу думку, як це практично зробити? Наскільки я знаю, дійсно є такий закон, є квоти в нас, які працюють, але зараз іде розмова про те, щоб ці квоти збільшити на 50%, щоб російської музики або ж російські співаки і російська культура не долинала до
українських людей взагалі не стосувалася нас. Але ж ми повинні розуміти, що справа не тільки в музиці, не тільки в російській культурі, яку вони намагаються просто просувати по-варварськи навіть в часи війни, так, коли говорять російські, коли росіяни не мають навіть позиції, ті ж самі блогери російські, ми розуміємо, що це зробити можливо тільки законопроекти. Законопроекти, які, наскільки я знаю, теж готуються в Верховній Раді по обмеженню російського впливу на території України, мається на увазі в сфері культури, в сфері освіти. І я думаю, ще повинно багато що залежати від кожного українця. Бо, як казав В'ячеслав Чорновіл, Україна починається з тебе, і кожен з нас повинен боротися на своєму фронті з російським. Якщо ви, наприклад, їдете в маршрутці і чуєте російську музику, то, мені здається, це обов'язок кожного громадянина просити водія, аби він вимкнув ту музику. І, наскільки я знаю, також є проект про те, що стосується якраз громадського транспорту і заборони музики взагалі в громадських місцях, в громадському транспорті. Пані Аліно, даруйте, даруйте, але скажіть, в Києві хіба далі лунає російська музика в громадському транспорті? Бо в Луцьку цього вже немає давно. Ні, в Києві таких випадків зараз взагалі немає, а до війни поодинокі випадки бували, і якраз громадяни на це звертали увагу, що, як на мене, дуже важливо. І Київ, який зараз живе так само, як і вся Україна в стані війни, зараз нічого такого немає. Взагалі помітила навіть, що плюс, ми не можемо так казати, плюс війни, але дуже велика кількість українців, які були в побуті, використовували російську мову, дуже велика кількість українців зараз переходить активно на українську мову. І моє дуже велике прохання, аби люди, які є носіями української мови, які в побуті спілкуються українською мовою, чують людину, яка щойно перейшла і робить якісь помилки, не звертали на це увагу і намагалися, навпаки, підтримувати кожного українця, який переходить на рідну мову і говорить українською. Даруйте, а що ви скажете на такий аргумент, що, мовляв, багато російськомовних воюють з рашистською ордою, і тому не на часі, мовляв, порушувати це питання? Наразі ми маємо війну, повномасштабну війну, і, як на мене, питання мови, воно повинно виникнути, але і я вважаю, особливо це гостро повинно бути в державному секторі. Моя така думка, що кожен, хто працює, не знаю, в школі, десь в державних установах повинні здавати тести на знання мови, як це зробили в країнах Балтії. А якщо займаючи посади в Верховній Раді, то я, на мою думку, кожен депутат повинен здавати такі тести. І про це також йдеться мова, і наскільки я знаю, також є законопроекти, які готуються законопроекти, які покращили б цю ситуацію. На рахунок російськомовних наших військових, я дуже часто чую таку фразу: я російськомовний бандерівець, і в моє особисте ставлення, я скажу так, що я поважаю цих людей, які воюють, захищають Україну. Неважливо, якої вони національності, неважливо, якою мовою вони наразі розмовляють. Важливо те, що вони роблять цей час для України. Після війни, я вважаю, треба буде піднімати це питання, і це питання повинно бути, як на мене, жорстке, аби той, хто хоче працювати для держави, в державному секторі, мусить гарно знати українську мову, нею вміти спілкуватися і володіти нею досконало, тому що ця мова – мова нашої держави. І наскільки мені відомо, є опитування тої ж самої компанії Рейтер, де говориться про те, що 89% українців вважають своєю рідною мовою українською. Ніколи такого ще не було, що якраз війна ця
згуртувала нас всіх і показала те, що ми є українці і за що ми боремося і чому ми стоїмо проти рашистів. Це справді так. Але, на мою думку, що потрібно позбуватися і російських топонімів, і це робити вже під час війни, зокрема, наприклад, у нас у Луцьку із 500 вулиць, 104 мають російське походження, я вже не кажу радянське, а російське походження. І досі вони, ну, це питання поки що стоїть, не порушується, хоча ми знаємо, от уже в Рівному пам'ятник Пушкіну пішов услід за російським кораблем, вже в Мукачевому пішов туди само пам'ятник. В Тернополі вже питання перейменування вже виносять в порядок денний Рівненської міської ради. А в Луцьку поки що це питання в підвішеному стані. Шановні друзі, я хочу сказати, що Київ від вас так само не недалеко втік. Бо в нас хочуть змінювати станції метро, та ж сама станція метро Льва Толстого, і все, що пов'язано з якраз з Білоруссю і Росією, хочуть викорінювати. І це, я вважаю, правильно, тому що ці дві країни, вони несуть загрозу для України, для української державності. Ми мусимо визнавати те, що наразі в Україні відбувається геноцид, такий, який був в часи Другої світової війни. Мені, на жаль, сумно це констатувати і розуміти, що зараз іде війна на те, або ми будемо існувати, або нас винищить Росія. І я вірю в те, що з нами правда, бо ми воюємо на своїй землі, ми воюємо за свою землю і ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Так, з нами була на зв'язку Аліна Понепаляк, і це співкоординаторка громадської ініціативи «Вимкни російське». Я сподіваюся, цього разу ми його вимкнемо назавжди. Дякую. Дякую вам. Триває ЕТР на телеканалі ГІТ та радіо.